Науковиця-геологиня Євгенія Косарєва понад 7 років займається наукою, вивчає едіакарську фауну. За освітою дівчина гідрогеоеколог. Говорить, фах не був мрією, але хист до науки про землю, каже, перейшов у спадок від тата-геофізика. Зрозуміло, що хоче вивчати стародавні породи та організми під час навчання у тоді ще гірничому університеті. Рівень магістра отримала також з геології за обміном у Франції. Завжди цікаво розповідати. Ну мені особисто цікаво це розповідати, і мені цікаво бачити, коли люди думають, ну геологія, ну що там може бути цікавого? Це просто камінці, ну максимум це може бути гарно. Потім, коли я розповідаю, що існують купа науково-популярної літератури, мій науковий керівник саме він максимально адепт того, щоб наукові дослідження вони входили в маси. І я, в принципі, я з ним дуже згодна і зараз продовжую це робити. Геологиня говорить, щороку бере участь у міжнародних експедиціях, що проходять на Поділлі, бо саме там, каже, унікальний осадовий басейн. Одна із знахідок звідти стала вирішальною науковій діяльності. У 2018-му Євгенія захистила дисертацію. Ми приїжджаємо на одне з відслонень і ми бачимо один прослоїк, якого ми не бачили раніше. Тобто, грубо кажучи, у нас ми побачили бентонітові глини. Це такі глини, це, скажімо так, вулканічний попел, який утворився після виверження вулкану, палого вулкану 500 мільйонів років тому. І саме за цим попелом ми можемо визначити точний вік, коли саме тут відбувалося виверження. З минулої експедиції науковиця привезла породи із відбитками едіакарської фауни віком близько 556 мільйонів років. Дуже просто, це наче як палеомедузи, дуже-дуже древні медузи, які жили на дні водойму. Вони там впали в пісок, грубо кажучи, потім вони зцементувалися, замістилися також піщаною матеріалом, і вони залишили ось такі форми завдяки бактеріальним матам, які їх просто зберегли. У Франції дівчина отримала звання доктора філософії з наук про землю. Учений ступінь підтвердила і в Україні. Зараз викладає у Національному технічному університеті Дніпра, говорить, заохочує своїх студентів власним прикладом. В природничих науках тут треба мати хист не просто до науки, до досліджень, ти робиш щось в лабораторії, тобі потрібно організувати експедицію, тобі потрібно поїхати в експедицію. Тобто це також не всім це цікаво, не всім хочеться, скажімо так, тягати камінці кілограмові, кудись їх переносити. Це дуже комплексна штука. Я вважаю, що всі, і дівчата, і хлопці, і дівчата, зокрема, ті, хто займаються наукою, це дійсно люди, у яких працює дуже добре критичне мислення і які можуть скомпонувати все це в одній справі. З ініціативи геологині на базі університету відкрили центр вивчення французької мови. Євгенія говорить, восени планує чергову наукову експедицію. Юлія Безбородько, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.